18-й радіодиктант. У Дніпрі писали щонайменше на двох локаціях. Перша – будинок музею Дмитра Яворницького. Друга – колишній гірничий університет, нині Дніпровська політехніка. Вперше ми писали цей диктант абсолютно маленьким колективом. Мабуть, нас було не більше 10 осіб. А ось сьогодні диктант дійшов такого розмаху, що ми не поміщаємося в одній аудиторії. Не тільки працівники, студенти, співробітники, викладачі нашого університету, а виявляється, що люди просто з вулиці, так би мовити, прийдуть сьогодні писати диктант. Заявки до участі люди подавали в мережі Facebook на сторінці Центру культури української мови. Попередньо зареєструвалися 400 дніпрян. Для них звільнили 3 аудиторії. За традицією вишу, диктант починають музичною хвилинкою. Послухайте назву диктанту «Крила України». До написання частково долучилась і наша знімальна група, а також гості з інших країн. Педро Жозе – анголець. Українську мову вивчав 7 місяців у Вінниці. Писала диктант і гостя з Туркменістану. Каже, деякі слова не зрозуміла. Це слово «спіснювати», що це? «Спіснювати» або що? Сложне, коротше, слово. І ошибка точно є. Ну, без помилок практично неможливо. Не робить помилок тільки той, хто лежить у власному ліжку. Коли я навчалася в школі, були величезні проблеми з тере в реченні. Але згодом, навчаючись постійно на своїх помилках, я вже розумію, де і як ставити пунктуаційні розділові знаки. У мене брат рядом мене сидів і вміщав постійно, там спрашував, і от там пропустив там кілька слів. Були цікаві моменти, коли викладачі просили першими перевірити їх роботи, трішечки був такий страх, перелік. Мету, яку ми переслідуємо, не виявити тих людей, які не знають, не володіють мовою, а навпаки, наша мета – те, що ми разом, те, що ми пишемо цей диктант в унісон з усією Україною. Правильну версію радіодиктанту автор тексту Олександр Авраменко опублікує на своєму сайті. Зробити це обіцяє у першій половині понеділка. Тим часом Дніпровський університет запропонував одразу 3 варіанти перевірки диктанту. Відправити Олександру Авраменко, порівняти самотужки з онлайн-версією або здати роботу викладачам політехніки. Вони відправляти тексти до Києва не будуть. Вперше в цьому році будемо перевіряти диктант теж разом. Тобто в понеділок кожен бажаючий може прийти в 57-му аудиторію, роботи ми шифруємо. Перша титульна обкладинка буде знята і буде голий текст, а потім назад буде одягнуто і кожен побачить свої результати. Починаємо перевірку диктанту із 13-ї години. Для того, щоб прийти на перевірку цього диктанту, треба мати з собою тільки червону ручку і добрий настрій. Перевірені роботи обіцяють повернути учасникам у вівторок. Юлія Бублик, Дмитро Бельшак, новини 9-го каналу.